світу з балами високого рівня. А Панасієвській Марині Юріївні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні психології. Захарченка Наталії Миколаївні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні біології англійської мови. Каваленко Юлії Юріївні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні трудового навчання, художньої культури, психології. Ковальчук Анастасії Сергіївні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні української мови і літератури. Козловій Дарії Андріївні вручити диплом відділу освіти Тернопільської районної державної адміністрації за перемогу у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови, літератури, географії. Хлусовій Карині Юріївні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні хімії, інформаційних технологій. Юрченка Наталії Сергіївні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні трудового навчання. Видати атестат про повну загальну середню освіту Бойку Ігорю Андрійовичу. Вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Барзугій Світлані Олександрівні Горшковій Валентині В'ячеславівні вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури, диплом головного управління юстиції в Херсонській області за перемогу у радіовікторині «Конвенція про права дитини». Діденку Анатолію Романовичу вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Карась Олександрі Ігорівні. Кузнєцову Андрію Геннадійовичу. Ларченку Володимиру Андрійовичу. Ніканову Андрію Віталійовичу вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Романцовій Вікторії Валеріївні
царю Анастасии Геннадьевне. Бугановій Наталії Валеріївні. Дорожка Ганні Володимирівні. Дмитрову Артему Олександровичу вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Дудка Валентину Валентиновичу вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні астрономії. Кочубею Артему Олеговичу. Новицькій Ірині Руслановні. Побережній Анастасії В'ячеславівні. Письменюк Яні Анатоліївні. Родіонову Олегу Валерійовичу вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Самарському Івану Сергійовичу вручити похвальну грамоту Міністерства освіти і науки України за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Старостину Антону Володимировичу. Старшенко Юлії Ігорівні. Тищенко Олександрі Олександрівні. Прибеті Дмитру Олександровичу. О, этот молодец.
Николаевне. Терезі Ігорівні. Булаку Михайлу Сергійовичу. Славу Вениаминовичу.
Тени Арлине Сергеевне. Солдатову Сергею Сергеевичу. Терпяку Роману Анатольевичу. Хомченко Марии Володимировне. Олексію Анатолійовичу. Школи за плідну роботу та високий рівень компетентності у справі навчання і виховання підростаючого покоління класних керівників 11-го А-класу Хорват Світлану Альбертівну. Б-класу Калкаченка Надію Миколаївну. Одинадцятого В-класу Захарченка Світлану Андріївну. За цілеспрямовану, наполегливу роботу по навчанню, розвитку та формуванню особистості учнів оголосити подяку першим учителям Сахно Вірі Іванівні, Подовій Оксані Олегівні, Антонін Наталії Валентинівні, Снігирьовій Галині Ігорівні. Учителям Корват Світлані Альбертівні, Сілянській Анні Володимирівні, Пономаренко Ользі Миколаївні, Терлич Тетяні Васильівні, Підько Тетяні Леонідівні, Приходько Олені Васильівні, Щурській Валентині Володимирівні, Матрієнко Тетяні Станіславовні, Лень Олені Дмитрівні, Сидоренко Ігорю Леонідовичу, Калкаченко Надії Миколаївні, Сніженко Віті Григорівні, Антюшині Олені Миколаївні, Єрмаковій Світлані Сергіївні, Бабіч Олександрі Яківні, Кону Ірині Борисівні, Байковій Людмилі Вікторовні, Курносенко Олені Вікторівні, Ластовецькій Таїсі Васильівні, Удіч Зої Володимирівні, Степанській Алексіні Володимирівні, Назаренку Вадиму Сергійовичу, Захарченко Світлані Андріївні, Куденко Анжелі Анатоліївні, Осінній Тетяні Іванівні, Васильєвій Наталії Володимирівні, Бощенко Світлані Дмитрівні, Лапатюк Валентині Васильівні, Шишкіні Людмилі Васильівні, Дярченка Ніні Валентинівні, Наточі Людмилі Анатоліївні,
Захарченку Миколі Михайловичу, Семиженку Віталію Володимировичу, Матросову Юрію Миколаєвичу, Нікітіну Юрію Петровичу, Юхно Олесі Миколаєву. За сумлінне ставлення до виховання дітей, за активну участь у житті школи, оголосити подяку батькам випускників 2013 року. Директор школи Ігор Леонідович Сидоренко. За 11 років наші діти виросли, стали дорослими, самостійними, розумними, про що свідчать атестати зрілості у руках випускників. На перший погляд, атестат – це проста непримітна річ. Але в ній результат зусиль багатьох років вашої, шановні ювіляри, інтелектуальної праці.